так, стоп, я щось хотів сказати. Я... Так, у мене теж бумажка. Ні-ні-ні. Так, почекайте, я собі теж, я ж должен сказати так. Розряджаєте мене так. Я ж бачу, що як ви мене розряджаєте, відвлікаєте від цього. Ну. Так, добре, походу я готовий. Він міг би ще певний час попрацювати в цивільній авіації, ну а потім вже піти на відпочинок і займатися своїми справами. Але прийшло повномасштабне вторгнення, і він не зміг стояти осторонь. Сьогодні у мене в гостях 59-річний пілот Мі-8. Ігор Дідух його звати, він нині служить у лавах Збройних сил України. За його спиною чимало бойових вилітів від початку повномасштабного вторгнення. Це і Харківщина, і Херсонщина, і схід нашої держави. Я дуже хочу, щоб ви додивилися цю розмову до кінця. Звати Дідух Ігор Миколайович, мені 59 років. Я пілот вертольота Мі-8. До війни я був цивільним пілотом вертольота Мі-8. Працював в таких країнах, як Афганістан, Судан, Індонезії, на пожарах. На даний момент так життя склалося, що я зараз знаходжусь в Збройних силах України, в бригаді армійської авіації, на посаді командира вертольота. Досвід набувається з часом. Досвід із училища пригодився і в військовій частині, який починав служити, і в цивільній авіації. Цей досвід таки добре пригодився. На даний момент я рахую, що старше покоління, звичайно, має дуже великий досвід і може, звичайно, поділитися на сьогоднішній день з молодим поколінням. Давайте так скажемо, вони нам довіряють, а ми їм довіряємо. Нас дуже потужна молодь, дуже. Це дуже хороші, позитивні хлопці. Це самі настоящі патріоти України. Як на мене, і я, напевне, що відповім за старше покоління, з яким я починав служити під час війни оцієї 22-го року. Це в мене дуже такі позитивні друзі були. Ну, вони є, просто підійшов їх вік 60-річчя, і вони звільнились з армійської авіації. Зараз вони, будемо так казати, вже на другій пенсії знаходяться. Це такі друзі, як Микола Іванович, Олександр Володимирович. Це такі потужні люди, яким зараз більше 60 років. Але вони в перший день вторгнення росіян на нашу територію, вони не задумуючись, пішли в лави Збройних сил, і зразу всі в один день ми появилися на порозі нашої військової частини. Всі були патріотами. Вони відчайдушно воювали, вони відчайдушно виконували всі свої обов'язки. Звичайно, такі люди, з якими мені приходилось воювати, вони приклад для нашої молоді. І це дуже добре. Я не можу вас назвати старим поколінням. Ви мені такий завзятий, молодий і сучасний. Це вам так здається. Треба дивитися інколи в паспорт. І ми розуміємо, що 59 років – це такий вік потужний. За всю історію цієї війни, з 22-го року, я хочу сказати, що скільки не ставили нам командування бойових задач, ні один пілот, ні молодий, ні старшого покоління, ні середнього покоління, ні один не відказався. Будь в нього, будь він хворий, будь він там з температурою, нема питань. Поставлена задача, і екіпаж піднімається в повітря і виконує свої задачі. Це, напевно, патріотизм. Це, напевно, що саме сильне, що є в нашій людині. Ми воюємо не за гроші, ми воюємо ні за що. Ми просто воюємо за свою родину, ми воюємо за свою країну. Ми ні на кого не нападали, абсолютно. Це просто ворог підступно наніс нам удар, і ми просто себе обороняємо. Нам не потрібні чужі території, нам не потрібно нічого. Нам просто потрібно ворога вигнати до кордону 91-го року. І на тому війну можна буде зупинити. Бойові виліти у вас одразу почалися на початку повномасштабного чи згодом? Я скажу так, я прийшов в частину, я не буду вказувати число, нічого. Я прийшов в частину, наприклад, я сьогодні прийшов, а на наступний день я вже вилетів. Ніхто не думав. Тоді не думали ні про що, треба було просто виконувати завдання. Командування ставило задачу, її бездоганно виконували. Спочатку працював на Донецькому напрямку, потім на Херсонському напрямку,
потім на Харківському напрямку. Саме цікавий епізод. Це, напевно, стався у нас на початку війни. Тоді в нас такої логістики не було стабільної. От. І ви собі можете уявити, що екіпаж летить на виконання бойового завдання, командиру 57 років, правому пілоту 21 рік, він тільки після училища. 4 місяці пройшло після його випуску. І бортінженеру 23 роки. Оце команда летить на удар, і всі ми летимо перший удар, виконуємо перший удар. Це просто було неймовірно потужно. Ти не відчував різниці, що правому пілоту 21 рік, що командиру стільки, що бортінженеру стільки. Ти настільки був впевнений в них, ти настільки відчував якусь гордість, що ти разом з тою командою виконуєш це завдання. Я пам'ятаю, ми виконали маневр, відстріляли по цілі. Вже тільки розвертатись із нашої сторони, по нас виходить ракета. Випуск виконали з землі. Це просто, як то можна сказати, це просто включилася в життєва пауза. Ти її бачиш, вихід з землі, бачиш вспишку. Все життя зупинилось на паузі. Можливо, воно було 1-2 секунди, але з них 1-2 секунди прилетіло в тебе життя перед очами. І просто тільки тоді подумав, тільки почалася війна, а тебе вже немає. Якось дивно було. Там потім пауза відійшла, і ми зрозуміли, що ракета просто по нашому ворогу була випущена. Просто вони нас захищали. Це такий один такий і потім потужний так період. Видухнули. Потім видухнули. Да, дійсно. Це не передати. Життя пролітає за одну секунду. Життя пролітає і цінність того життя теж пролітає за одну секунду. Ми до інтерв'ю з вами говорили про те, наскільки дороге це задоволення нам воювати з росіянами, зокрема, і використовувати наші вертольоти. Ну, це надто дороге задоволення, я вам хочу сказати. Тому що на сьогоднішній день підготовити одного пілота – це коштує дуже великих коштів. Процес виконання польоту теж займає дуже багато фінансів. Це дороге задоволення. Взагалі війна – дороге задоволення, якщо відверто казати. Це не має значення чи з нашого боку, чи з їхнього боку. Ну, давайте скажемо так, вертольоти так, у нас не нові. Але наскільки це можливо, наші інженери, наші командири довели ту техніку до максимальної комплектації. І на тих вертольотах ми виконуємо всі бойові задачі, які нам ставлять. Можливо, ми з тих вертольотів більше витягуємо, ніж вони самі можуть. Якби мені раніше, там, років там, 30 назад, сказали, що вертольоти можуть зробити, я би засумнівався, я дуже би засумнівався. На сьогоднішній день ця машина бездоганна. Скільки вона вже літає? А на новому, на чомусь би хотіли, на сучасному політати? Я думаю, це перспектива для нашої молоді. Для нашої молоді я б дуже хотів, щоб наші... Ну, а ви що, не сіли б за якісь? Ні, я думаю, що таки ми вже таке старе покоління, треба поступатись молоді, і я би дуже хотів, щоб наша молодь літала на блекхоуках, на апачах, на більш сучасних вертольотах. Та й в кінці кінців наша молодь того заслуговує. Так що, я надію, що в скорому часі будуть в нас і апачі, і будуть в нас блекхоки, і вся різна техніка. Як ви налаштовуєтесь на успішний виліт? Я думаю, старе покоління, молоде покоління теж вчиться. Ми віддаємо день нашому вертольоту. Ми вам просто ласкаємо і кажемо, ти, сонечко, довези нас назад додому, щоб ми виконали задачу бойову і повернулися всі живі. А екіпажу завжди говорю, друзі, все буде нормально, ми всі повернемося. Це дуже важливо. Ця фраза, я ту фразу постійно говорю, я пам'ятаю, такий був випадок, що ми летимо і вже до цілі залишається то, а бортінженер сидить і слухає. Це вже потім мені розказує. Ну, коли ж командир скаже, хлопці, все буде нормально, ми повернемося. І коли та фраза прозвучала, каже, я відчув, каже, спокій такий, що командир сказав ту фразу. Був такий в мене випадок, що ми летіли на виконання бойової задачі. Як правило, літаємо тільки в парах. От. Щоб простому громадянину зрозуміти, це два вертольоти, один впереді, другий ззаді. І от я лечу ззаді. Вперді летить командир екіпажа. Ви просто собі послухайте в цифри. Йому 30 років.
правому пілоту 22 роки. Бортінженеру 30 років. Це вони летять. Звичайно, ти дуже переживаєш за тих дітей, бо це діти летять в тебе впереді. І в твоєму екіпажі. Якраз так вийшло, що в моєму екіпажі всі старі ветерани зібралися. І правий пілот з українських вертольотів Василь Олексійович і бортінженер Олег, вони теж з українських вертольотів. І от в момент вистріла, коли ми зробили маневр, вистрілили, і у нас відказав один двигун. Це, звичайно, був такий шок, але це було секунда, навіть секунди діла. Дещо все, спеціалісти всі грамотні, всі екіпаж так грамотно працював, що просто чудово. Я їм дуже вдячний, дуже-дуже. Вони заслуговують сильної-сильної поваги. От. Так що завдання ми тоді виконали і повернулися всі живі, здорові. Це саме головна задача. Всім повернутися живим, здоровим, бо кожного чекають родини вдома, діти рідні. Я ніколи не кричу, хоча я така шумна людина. От. Але до екіпажа я ставлюся як до рівних. Я не бачу різниці. У нас дійсно в екіпажі літають і командирами літають, у нас полковники літають, у нас майори літають, підполковники літають. Нічого дивного немає в тому. Але я думаю, що в екіпажі всі на рівному. Нема такого, що ти там то-то. Звертається по імені, буває таке, що там дядько Ігор скажуть, нічого дивного немає, це війна, все так якось складається. Але це по-родинному. Ну і, звичайно, коли ми прилітаємо, теж бортінженера і наземний склад. Звичайно, вони дуже раді нас бачити, що ми повертаємося всі. Що ми вилетіли там на задачу певну кількість одиниць техніки, і вона і повертається. Так що ми теж свого роду дякуємо технікам за те, що вони готовлять для нас ту техніку. Працюючи за кордоном, ви колись припускали, що ви в 59 років будете літати, нищити Росію, і те, що взагалі вам доведеться воювати із Російською Федерацією? Я ніколи не міг в це повірити, але бачите, як склав життя. Ворог підступно дійсно напав. Дійсно, так, брати, сестри, а вийшло як? Просто ми отримали удар в спину, та й все. Ніколи я не міг подумати, що я ще вернусь в армію. Я вам ще скажу так відвертіше. Якби не оці от обставини, я б ніколи не повернувся. Але життя вносить свої корективи, маємо, що маємо. Як думаєте, наскільки часу Росії вистачить, щоб воювати? Всі ж говорять про те, що це війна вдовго і це невідомо, коли закінчиться, навіть якщо буде якась пауза, потім Росія знову повторить. Я думаю, що треба цю війну на сьогоднішній день вже закінчувати. Тобто, оця війна має закінчитись нашою перемогою. Це однозначно. Це ми навіть не обговорюємо, це тільки нашою перемогою. Ми ж нічого не хочемо. Ми хочемо тільки вернути нашу територію і все. Ми ж на них не нападали, вони на нас нападали. Ми їм лихо не робили, вони нам лихо зробили. Але якщо послухати, наприклад, інтернет, якщо почитати Фейсбук, якщо почитати Тік-Ток, ви подивіться, люди зомбовані. У них просто зомбована психіка, і вони рахують, що це ми на них напали. Так. Це маразм, такий маразм, що я довше думаю, це ми з НАТО воюємо. Це в зв'язку з тим, що вони ні одного солдата НАТО не бачили в очі. Це ми воюємо з Європою. Ні одного європейця немає, слухайте. Ми, українці, потужні люди, ми захищаємо свою країну, ми б'ємося, ми любого переможемо, хто на нашу землю прийде. Це не обговорюється. Як ви оцінюєте російських льотчиків, ті, які вони були на початках, враховуючи те, що вам 59 років, очевидь, ви знаєте, можливо, навіть знаєте когось із там російської школи льотчиків? Ну, я вам так скажу, я з армійської авіації, наприклад, з вертолітної, я нікого не знаю пілотів, але я дивлюсь, що і в них пілоти закінчуються, що теж у них старше покоління вже починає літати. Теж я відчуваю, що не так в них все добре, як хочеться. А це, ви запитали про пілотів, з якими я працював, я вам скажу, пілоти, з якими я працював до початку війни. Коли почалась війна, звичайно, вони мені, ми переписували з ними 3 дні, щоб ви просто це розуміли. 3 дні – це, ви розумієте, які були шалені втрати у нас? Це шалені. Що я міг москалям написати? Я чітко писав, слухай, так-то, так-то, не може так бути. Це ж ви на нас напали. Да успокойся, да все там закінчиться. Така відповідь така спокійна була. За 3 дні, да? Ну, ні, не за 3 дні. Та все там закінчиться, все буде нормально. Да ми ж навіть горілки, каже, поп'ємо і салом поїдемо. То я йому тоді відповів, що на Красній площі ми дійсно поп'ємо горілки і там поїмо сало. Це дійсно фактично, це було навіть написано в Фейсбуці.
От. Другий – це на тому, ну, ще фраза звучала, куди русський корабль йде. Послали його. Друга фраза, друга людина – це Хеллінджеку. Він мені теж позвонив. Там, що там у вас творите? Що? Ваші напали, кажу, на нас. Ваші, кажу, війська вбивають мирне населення. Наші діти гинуть, наші жінки, наші… Да ти що, да все, от, да бери там сім'ю, приїжджай ко мені, да я поляну накрою, да нахер ти мені своєю поляною нужен. Це, до речі, афганець. Я говорю, що ж ти за афганець, як ти не можеш це сам зробити нормальний висновок. Да що ти, да успокойся. Де ж був за русським кораблем посланий, все, більше я не спілкуюся з росіянами. Ще хочу додати, що мене дуже підтримують і цікавляться моєю конкретно долею. От, правий пілот з Естонії, він цікавиться. Командири вертольотів з Казахстана, вони цікавляться. От, якось так виходить. Росіяни зараз вже не пишуть вам нічого? Взагалі. Це на четвертий-п'ятий день, і з того часу нема ніяких. Та я не хочу, там нема з ким переписуватися, якщо відверто. Якби ви зараз зустріли російського льотчика? Я би йому руки не подав. При нагоді я б його... Якщо б він був на моїй землі, я б його вбив. Якось так. Угу. Без задоринки. Як загалом професійність російських льотчиків ви оцінюєте, якщо відкинути? У них непогана техніка. У них і вертолітний парк набагато краще. Нам би теж для армійської авіації не помішало. І дронів якихось там, щоб ми теж оновили. Оновили свій парк. Ну, наразі поки що. Очікуємо. Ми надіємося, що наші партнери, наші союзники, європейські друзі, американські друзі, канадські друзі, вони нам таки допоможуть. І я дуже хочу подякувати їм за ту допомогу, яку вони на сьогоднішній день нам приносять. Так що щира їм подяка, дуже подяка. Ну, я так скажу відверто, що забезпечення в армійській авіації на сьогоднішній день цілком достойне, повірте мені. У нас пілоти забезпечені і технічно на вищому рівні, можна так сказати. Також у нас є волонтери, які донатять. Просто вони не афішують. Це просто якісь фонди вам допомагають? Так. Є дуже такий потужний фонд Сергія Притули. От я вам хочу сказати, що захисні шлемофони, вони нам таки придбали і поставили в частину. Ми їм дуже дякуємо. Не тільки їм, а взагалі всім волонтерам. Щира-щира подяка за вашу підтримку. Ну, саме найважче зараз хлопцям, які стоять напередку. Я думаю, що самі найкращі б донати були, сама краща допомога. Це хай би йшла туди напередок. Тим хлопцям, які зараз сидять в окопах, які зараз мерзнуть. Вони молодці, вони сила. Вони наші красавчики, гордість нашої України. Вони молодці. Якби у вас була можливість, ви б могли б якось інтенсивніше підтримувати хлопців з неба, які зараз напередку? Давайте так скажемо. На початку війни ми їх постійно підтримували. Проривали фронт. Де тільки не проривали, ми піднімалися, виконували задачі, ставили постійно. Ми дійсно їм дуже допомагали. Та ми відчуваємо, як ми виконуємо задачі бойові, ми повертаємося або туди летимо, як вони там радісно, що вони відчувають, що в них є підтримка з повітря, що ось працює армійська авіація, ось ті гелікоптери дають жару москалям. Ми великі надії покладаємо на F-16 і постійно говоримо про F-16 і коли вони будуть, і про те, що пілоти наші там навчаються, є терміни, коли закінчаться ці навчання. Поясніть людям. Якщо у нас будуть F-16, то що? Ну, давайте так скажемо. Якщо у нас будуть F-16, значить, це дуже велика підтримка для наземних сил. Це дуже велика підтримка для нас, особисто для нас. Тому що, як ми підходимо до лінії фронту, нас завжди зустрічають істребітелі противника, які готові нас, і вони мають озброєння повітря-повітря, вони нас можуть елементарно збивати. От, якщо буде F-16, коли він баражує, а дальність локації у нього набагато більше. Там, ну, набагато більше, а на певних там десятки кілометрів більше, але це вже є великий плюс. Тобто, якщо вони будуть висіти над нами, а ми під ними, тобто вони набагато швидше ворога вичислять і за допомогою свого зброєння можуть його знищити. Якось так, по-простому, але так. Знаєте, коли бачиш в Фейсбуці прізвище або там фото молодого льотчика,
дуже щемно, ну, дуже важко дивитися на це. Ну, саме страшніше то, коли ти п'єш каву в класі і спілкуєшся з людиною, йдеш на бойовий виліт, а людина не повертається. Оце це дуже страшно. Це дуже страшно і дуже... Ти розумієш, що ти не тільки втрачаєш близьких тобі людей, ти втрачаєш дійсно пілотів, ти втрачаєш нашу гордість. У нас є втрати, але я думаю, що в російській армії набагато більші втрати. В рази. Принаймні, я так думаю, чому? Бо коли виконуємо бойове завдання, ми стараємося все прорахувати. І їхні риби прорахувати, їхні ПВО прорахувати. Інколи в нас виходить, інколи не виходить. Ви самі розумієте, локація в них теж постійно міняється. Та і командування надає, і розвідування. Ми все використовуємо. Так що і командування теж, можна так сказати, що воно постійно тримає нас на контролі. Тобто лишніх таких безпечних вилітів ми стараємося не робити. Ну, за що їм дякуємо. І за підтримку, і за порозуміння. Бо виконати політ ціною власного життя і ціною – це безглуздо. Треба виконати завдання і знищити ворога і повернути живими. Буває таке, що, знаєте, сльози у вас і відчай? Буває. Сльози є, відчай. Відчай є. І є мотивація, що ти розумієш, що ти втратив товариша бойового, що ти маєш за нього помститися. Це мотивація дуже сильна. Але це не тільки за товариша, це за тих людей, за тих дітей, за те старше покоління, яке зараз загинуло, яке без житла залишилось, без домівок, скільки людей виїхало, скільки сімей розвалилося, скільки людей загинуло, скільки житла знищено. Люди зараз, за тих людей ми воюємо, за тих. Просто задача стоїть як? Вигнати того ворога з нашої території. Все. До 91-го року і їх знати навіть не хочемо. Не знаю, то я особисто говорю. Знаєте, вам 59 років, і ви пішли воювати. У нас зараз обговорюється закон про мобілізацію. Ну, знаєте, ці всі історії. Не знаю, чи ви користуєтесь Фейсбуком, але ви бачите, як там відбуваються скандали які, хто має воювати, хто не має. Ну, от вам 59, і ви пішли. Хтось виїхав за кордон. А хтось не робить там жодної копійки, не дав Збройним силам України, вам, зокрема. Я вам так скажу. Кожна людина має приймати рішення індивідуально. Одна боїться, одна втікає. Друга, навпаки, патріот, вона йде. Третя є така, що думає, а для чого я там буду воювати за когось? Хай хтось за мене там повоює. Отут, бачите, є різниця між людьми. Просто хочеться, щоб наші українці зрозуміли, що мобілізація рано чи пізно, вона все рівно необхідна буде. Тому що хлопці, які зараз на передовій, вони рано чи пізно стомляться, вони вже стомляться. Ну, але ви зрозумієте правильно, що якщо людина не піде воювати, якщо не буде забійни, не буде Збройних сил України, то й не буде України взагалі. І то населення, яке думає, а ворог прийде, та ж зі мною нічого не станеться, та я ж тут там по цьому там десь на роботу ходив чи щось там виконував, а ворог, хто прийде, він не буде дивитися. Чи ти щось робив, чи не? Він просто знищить все. Їхня яка задача знищити взагалі ту Україну, стерти з лиця землі та й все. Щоб просто нас остаточно не було, не існувало. Скільки раз нас Росія підставляла? Бачите, і знову ж таки, дуже шкода, що в нас немає ядерного озброєння. Дуже шкода. Дуже шкода, що ми віддали ядерну зброю ворогу. І ті ж самі ракети, які зараз по нас прилітають. А чому так сталося, як думаєте? Ну, це треба до керівництва країни звернутися в ті часи. Це 91-92. Можливо, ми тоді неправильний крок зробили. Якось так. Але український народ вибирав сам своє майбутнє. Він вибрав те, що вибрав. Нам зараз треба згрупуватися і просто досягти своєї цілі. Звільнити Україну і забути про Росію назавжди. Можливо, назавжди, можливо, на 50 років. Ми всі це молоді хлопці, потужні пілоти. Це наші самі найкращі пілоти. Я хочу про пілотів ще сказати. Це самі потужні, вони самі найкращі, вони молоді. В нього може рука трястись на планшеті, але він йде в політ. Ніхто ніколи не відказався від політу. У нас кращих пілотів, я думаю, що ніде в світі немає, як наші. Відважні. Красунчики. І ще хочу сказати, який відпечаток війна робить на лицях наших пілотів. Їм по 23, по 24 роки. А в них севина
в голові. Я сивий весь, але їм 24-23 роки, а в них вже свина йде. Це раз. А по-друге, ще хочу сказати, як вони швидко на війні старіють. Подивитись в лице, що я прийшов, наприклад, 2 роки назад, на початку війни, і зараз. І я дивлюся, як наші діти старіють. Це дуже страшно. Дуже. Ну так, не хочеться на цьому закінчувати. Давайте поговоримо, якщо би все закінчилося зараз. Як я завжди кажу, не знаю як, але все закінчується. Ви що будете робити? Що б хотіли робити? Можливо, десь би працювати, десь би кудись би полетіти, або на відпочинок кудись, на море, давайте не знаю. Так, скажімо, якщо війна закінчиться, я, звичайно, хотів би трошки відпочити. Це по-перше. По-друге, я б хотів поділити якийсь місяць-два для того, щоб подорожувати. А потім вернутися в цивільну авіацію, де, як не прикро, ну не то, що не прикро, а там, де чекають. Це мені дуже приємно, що стільки ми воюємо, в компанії пам'ятають про тебе і тримають для тебе місце. Це дуже потужно, і я дуже вдячний. Це не одна компанія. Ви професіонал? Маєте досвід? Якось так. Ну, дай Бог, щоб все швидше закінчилось. Може, якось з вами і зустрінемось десь. Може, ще мене покатаєте після перемоги. Я вам дуже дякую за розмову. І я вам дуже дякую. Дівчинка. Слава Україні. Героям слава. Дякую вам. І слава таким, як ви. Дякую. Журналісти «П'ятого» ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч – будь-яка сума має значення. Разом переможемо!